Всім привіт! Я Таня Гриньова. І разом з брендом Whisky Chivas ми починаємо проєкт «Поєднання завжди на краще». У рамках серії інтерв'ю з різними підприємцями ми поговоримо про корпоративну культуру та кризовий менеджмент, про факапи та успіхи, про колаборації та конкуренцію. І у нас сьогодні в гостях Даша Малахова, акторка, людина, яка придумала «Картату Потату». Це студія кулінарна, яка вчить дітей, правильно? Готувати, так. Правильно? І дорослих, так. Да. І дорослих також. І також засновниця школи Кларіс Верпрес. Так, і ми поговоримо про те, як ми всі зараз живемо під час карантину, що змінилося у бізнесі, що змінилося у нашому житті, і спробуємо прогнозувати, що нас чекає після всього цього, що зміниться. Даш, як тобі взагалі на карантині живеться? Розкажи, що в тебе змінилося? Чудово. Ти знаєш, я не ставлюся до цієї ситуації як до якоїсь змінюючої світ ситуації, бо в моєму житті було дуже багато таких ситуацій, і в принципі я готова, що життя постійно підкидує мені якісь абсолютно нові челенджі, і це для мене таке, звичайне життя з новим челенджем. Тобто, говорити, що, життя було до, зараз є якісь там метаморфози надзвичайні, і буде нове життя, мені це дивно, навіть коли це люди говорять, тому в моєму житті зараз ми на дачі, біля річки. Ця можливість дала мені можливість, ця ситуація, бути разом з дітьми і з чоловіком нон-стоп. Зазвичай ми від'їжджаємо від справ кудись в Італію або у Францію на місяць або два, і там живемо в будинку і от насолоджуємося один одним. Зараз так виявилося, сталося, що ми це змогли зробити в Україні, що неймовірно для мене. Ми в абсолютній самоізоляції ні з ким не спілкуємося, ніхто до нас не приїжджає, ми абсолютно закрилися, навіть від близьких родичів, з ким ми не живемо, але наше життя все одно триває так само, як воно б тривало, бо не кожного дня все одно ми з усіма зустрічаємося. Моє, чесно, життя абсолютно не змінилося. Угу. А що з приводу школи Кларіс Вербіс? Який статус у неї зараз? Ти знаєш, я думаю, що цей момент, бо засновники або люди, які там вигадують проекти, вони, звичайно, є головними. Да? Я займаю таку роль ідеолога в проєкті. Так само, як і зі мною нічого не змінилося, і зі школою нічого не змінилося. Ми працюємо в форматі дистанційного навчання, яке взагалі не відрізняється від звичайного навчання. От абсолютно. Ми на цьому тижні проводили батьківські збори щодня з усіма класами. І всі батьки кажуть, все прекрасно, взагалі ми не відчуваємо, тобто діти зайняті, да, це складно, це додаткова робота для вчителів, це додаткові ресурси для нас, але це можливо і всі працюють. На даному етапі, так от склалося, тому в театрі на Подолі також дуже цікаво. Знаєш, коли це сталося, ми одразу отримали ссылки на різні тренажі, які роблять наші колеги, можна приєднуватися. І наш Віталій Єхімович, мій тато, і наш художній керівник вислав величезну кількість список п'єс, які варто було б почитати. І сказав, ребят, якщо ми сидимо і нічого не робимо, давайте прочитаємо п'єси, які я хотів ставити наступного року, щоб ви вже не витрачали час. Знаєш, тому це ми просто використовуємо цей час застрягання в ліфті для того, щоб зробити те, що можна зараз зробити. В школі більше приділяємо уваги теорії, коли повернемося, буде більше практики, але в абсолютно звичайному режимі всі працюють. А наскільки важко було трансформуватися в онлайн?
чи ну просто у вас, ну, наскільки я знаю, так інтуїтивно ви є такі, ну, були і є прогресивними, і вчителі, яких ви вибираєте, і знаєш, головне бажання, от головний момент – це якщо люди толкові, вони все толково роблять. Знаєш, як кажуть, що «хорошо ділай, хорошо буде». В нас не було такого Знаєш, от я говорила з батьками, я кажу, це так для мене приємно, тому що зараз з'явилася можливість для батьків опинитися на заняттях. Тобто вони тільки зараз починають розуміти, за що вони насправді платили гроші. Да? Бо такий аура того, що ми щось робимо неймовірно, вона, ну, була аурою, бо ніхто дійсно цього не бачив. Знаєш, це як Ісус Христос. От така в нас, таке навчання в нас було. А зараз так сталося, що всі нарешті побачили цього Ісуса Христа, і всі можуть зайти в кімнату і послухати, як викладають викладачі, що вони говорять. Ну, дійсно, це люди дуже з високим інтелектом, люди, які досить швидко переключилися, знайшли можливості. Ми використовуємо і Google Classroom, і Zoom, і SMLS-систему, яка відповідає такому шкільному журналу, так би мовити. Вчителі неймовірні, і вони дуже толкові, знаєш. Тобто вони не роблять відеоуроки, де вони їх просто зачитують. Вони роблять заняття інтерактивні в Zoom, де всі з увімкненими камерами, де всі працюють. Ну, от мої діти, в мене Олівер перший клас, він сам в кімнаті, тобто немає завдань, де я маю піти йому щось допомогти зробити. І коли ми розуміли, що відбувається, я одразу сказала, що мені здається, що ми маємо створити дистанційне навчання, де батьки не стануть вчителями. Це було для мене дуже важливо, тому що, ну, я працюю. Да. Я виходила чисто з себе, я не можу постійно сидіти там і допомагати подавати ножиці, знаєш, дитині. Тому в них це відбулося прекрасно. Це, я думаю, що це все одно йде від енергії, знаєш, від того, що я вважаю, що все окей. Слухай, а ти з приводу таких кризисних ситуацій, ти можеш згадати якісь попередні кризи чи такі складні ситуації, в які потрапляв там твій бізнес, твоя справа, і як ти з них виходила? Можливо, можеш згадати? Я не буду казати слово факап, але просто така кризова ситуація, з якою... Я можу, ну, знаєш, конкретні історії, я не знаю, мабуть, це вже була історія з фінансовою кризою, коли нас звільнили з Інтера, фактично день в день в нас залишалося там 40 людей, які працювали з нами в продакшені, і ми залишилися всі без роботи. Тоді я створила дитячу кулінарну школу, бо мені просто треба було щось робити. Потім Майдан, звичайно, був, коли ми пішли вже з Інтера самі, ми потім повернулися, але пішли під час Майдану, я прийняла рішення, і ми також пішли, і ми в студії закуповували тоннами імбир, і просто його натирали і відвозили на Майдан імбирний сироп, де люди просто розводили його гарячою водою, пили, щоб якось зігрітися. Таких моментів було дуже багато, і в нас колись вкрали сайт, в нас був потоп. Ну, це безліч історій. Я думаю, що вони є в кожної людини, яка щось створює, знаєш, і воно, ну, десь дає збій. Але щоразу, ти знаєш, я намагалася не приділяти дуже багато уваги значенню, чому це відбулося? Бо це питання, які я, наприклад, я не можу взагалі на них впливати. І от я про це говорила і дуже часто пишу, мені здається, що зараз такий час, що ми маємо концентруватися на тому, що ми можемо змінити, а не на тому, що ми не можемо змінити. Це дуже важливо, бо людина, вона лінива за своєю суттю. І, звичайно, хочеться поговорити про країну, про президента, про державу. Але ж насправді, ну, дуже багато моментів є, в яких винні ми. Знаєш, що в нас немає ресурсу подушки грошової. Це наша вина, це не країни вина, це просто безалаберність, яка в нас є, як в людей. Да?
Це моя особиста думка, я саме така. Тобто я не кажу, що ах, всі погані, я така прекрасна. В нас немає страховок у багатьох в бізнесах. Тобто люди будують ресторани, офіси, і вони можуть згоріти за ніч, і нічого не буде. І дуже часто таке відбувається, люди не додумуються, що треба вкладати гроші в страховку. Ну, це знову ж таки, розумієш, ми на вигляд, ми вже сучасні і ми розвинуті, але всередині ми все одно радянські. І оцей момент, де держава про нас потурбується, автобусами нас вивезуть, розумієш, тобто в нас все одно світосприйняття ще не до кінця, що ну, ти в принципі сам за себе, як хорошо зробиш, хорошо буде. Слухай, а це наскільки це взагалі правильно, чи наскільки це підходить всім бути такими відповідальними? Ну, погодься, що не всі, ну, не всі так навіть можуть, я не знаю. Я не знаю, я можу, я не можу, я не знаю, хто що може. Я думаю, що, знову ж таки, знаєш, це таке питання цінностне. Це питання, коли ти йдеш на роботу, ти маєш хоча б подумати, чи роботодавець, з яким ти починаєш співпрацю, чи він підтримає тебе в такій ситуації. Ти ж про це в цей час не думаєш, ти думаєш про новий манікюр, про зачіску, про справляння враження. Знаєш, дуже багато часу ми приділяємо справлянню вражень. А вони ж абсолютно миттєві, ці враження, знаєш, ну сьогодні воно є, завтра немає, а насправді, коли ти йдеш на інтерв'ю, варто подумати і задавати от такі питання, а що буде, якщо нічого не буде, а ви мене підтримаєте. Ну, тобто, знаєш, це речі зараз, ми вже розуміємо, наскільки вони можуть бути важливими в майбутньому. Тому навіть якщо ти не сильний, ти маєш бути поруч з сильними, ти маєш обирати собі тих, кому ти можеш точно довіряти, знаєш, кого. Бо всі кажуть триматися за руки і підтримувати команди, а що вони для цього роблять, знаєш? Ну, тобто можна записувати відео один одному, привіт, я з тобою, але є важливі речі. Ну, я вважаю, що от на даному етапі записування відео круто, але круче купити ту саму там олію, гречку, там щось, ковбаску і передати своїм колегам. Знаєш, це не набагато, там, не знаю, не 300 гривень такий пакунок. Але психоемоційно це набагато корисніше, бо це реальність. Ми зараз в школі також от, надсилаємо різні набори для дітей і для батьків, просто для того, щоб вони відчували, що ми разом, знаєш, що є якась реальність, не все перетворилося на віртуальність. В чому класність пошти, да? Що ти можеш взяти і щось передати, людина може щось отримати і потримати це в руках, і відчути цю реальність. Хотіла спитати про твій лайфстайл на кожен день. Чи якось він змінився? Не знаю, мені здається, що я є я. Я завжди планую собі дуже багато, встигаю половину і потім ввечері пробачаю себе за це. У мене якась власна гра зі мною. Ну, зараз почала тренуватися, сіла на дієту, знову ж таки, бо є можливість, знаєш, бо дуже часто я була не вдома, я не могла тримати цей режим, зараз ця можливість з'явилася. Дуже багато з дітьми, щоразу вони проходять, я їх обіймаю, цілую. Я і вдома намагаюся так робити, але я просто не так часто вдома. З собакою набагато більше обіймаюся. Якщо чесно, от ми 2 тижні на дачі, я ще на вулиці не була, декілька разів ходила гуляти. Думаю, що з наступного тижня вже, може, ну, війдемо в такий більш графік, бо зараз ми ж зробили ці прямі ефіри і дуже багато готую, ну, просто багато часу на кухні провожу. Але я люблю цей побут, мені дуже подобається, що в мене був час, коли я розложила всі свої кастрюльки, всі свої баночки, скляночки. От. А розкажи про картату потату, як зараз змінилася вона? Я знаю, що ви робите безкоштовні курси навіть. І ну, які взагалі плани там на місяць, два, я не знаю, на карантин?
Ну, Картата призупинила своє існування ще в вересні минулого року, коли в Картаті в Картату переїхала школа. Тому формат залишився в школі як дитячі кулінарні майстер-класи. Mm-hmm. І дуже довго Саша Тітаренко просила мене зробити онлайн майстер-класи. Вона є прихильницею моїх майстер-класів, вона ходила на них, їй вони дуже подобалися. Тому в нас новий проєкт разом з нею. Ми робимо онлайн майстер-класи. Зараз вони безкоштовні, оскільки така ситуація. Цій людям просто потрібен цей feel-good фактор, знаєш, ця атмосфера. От Картата відновиться вже з Сашою Тітаренко у форматі онлайн майстер-класів і безкоштовних, і платних. От дитяча Картата Патата почне своє нове життя. Так само все і планувалося, в принципі, нічого не змінюється. Ми готуємося до франчайзингу і вже в вересні представимо наш новий франчайзинг, де дитячі кулінарні школи зможуть з'явитися в державних і приватних школах як окремий проєкт. Де буде food education і в рамках основної шкільної програми, і також додаткові факультативи. Працюємо. Зараз в мене виходить нова книга, вона величезна, крута, написана моїми пальчиками кожне слово. Моїми ручками зроблені всі рецепти, вони є на всіх фотографіях. Ну, тобто це величезний шмат роботи. І от зараз для мене, знаєш, це такий час виношування. От я зараз така на 9-му місяці, знаєш, воно от оце зараз оце народиться, і я буду знову носитися з цією книгою. Тому, в принципі, нічого, для мене нічого не змінюється. Ну, трошки десь там шкільне життя змінилося, оскільки це дистанційне. Але я от постійно кажу, от, знаєш, цей час зараз, він дуже схожий, на час переосмислення, але дуже часто люди вважають, що час переосмислення – це активний час. Це абсолютно не так. Час переосмислення – це дуже тихий, дуже обережний час, де ми просто маємо бути. Не змінювати нічого, не починати ходити раптово до психолога, не починати там, пробач, бігати, скакати, стрибати. Це час, коли ми просто маємо бути. Це час, коли помирають люди, ми дивимося на ці відео, ми розуміємо, що в світі щось неймовірне відбувається, але паралельно і вмирають люди від раку, паралельно люди розбиваються на мотоциклах. Все йде, як і було, знаєш. І це час, коли оцей такий сум всесвітній, він не потребує постійної нашої реакції. Я думаю, що природа і світ вчить нас просто бути зараз. Просто бути, аналізувати тихенько, можливо, не приймати рішень. Мені взагалі здається, зараз не дуже гарний час для прийняття рішень. Ми не в позитиві, ми не в струмі зараз, розумієш? Тобто, які рішення ми можемо прийняти? Критичні, ми в критичній ситуації, ми маємо пережити її, прожити її і потім виходити з неї вже зі свіжим мозоком. От. Тому я думаю, що, по-перше, дуже багато чекає перемін. В компаніях, в яких були зайві люди, це буде зараз дуже сильно відчутно, оскільки багато перейшли в онлайн. Ну, тобто всі, хто носив папери з однієї кімнати до іншої, ну... Не дуже потрібні. Вони просто випадуть із системи, і це стане явним, що вони нічого не робили. По-друге, мені здається, буде величезна проблема людей, які не захочуть повертатися в офіс, і їм треба буде доводити, навіщо їм це робити. Буде третій баласт людей, які нічого не робили, перейшли додому, і будуть продовжувати нічого не робити, але вони не будуть розуміти того, що вони не є цінністю. Це величезна також проблема. Тому я думаю, що нас чекають більше як людей в бізнесі, ну, в мене дуже малий бізнес, да? Бо в нас чекають такі моменти розуміння, наскільки ми
підбирали правильно команду до цього. От я розумію, що в нашій компанії взагалі немає неефективних людей. От їх просто немає. Абсолютно всі на своєму місці, абсолютно всі ефективні. Кожна людина мені зателефонувала від психолога до прибиральниці і сказала, що Даш, дивіться, я хочу ще зробити ось це, ось це, ось це. Я тут собі запланувала ось це, ось це. Так, це ще й від того, що люди не хочуть втрачати роботу. Вони розуміють, що зараз, якщо вони не активізуються, вони отримують цей дзвінок, де їм скажуть «сорі». Ну, хоча ні, ми одна людина, ми втратили одну людину, бо вона, ну, вона не була активною. І ми відверто сказали, що ну, ми не бачимо тебе зараз в проєкті. В нас не було ну, довгих домовленостей, але все одно ну, я відчула, що це не те, що нам потрібно. Тому я думаю, що отакі моменти, знаєш, прийняття рішень нас чекають. І головне – не подобатися і не хотіти бути, справляти враження. Зараз не час для цього, ні. Так, це дуже прикольний час, коли ти, ну, немає ніякого ні можливості, ні сенсу справляти враження, ти права. Так, да, ну, в нас також в компанії, ну, там пару людей, тобто це, ну, у нас невелика компанія, але пару людей дійсно просто навіть самі прийшли і кажуть, я не можу так багато працювати. Тобто ми всі активізувалися, я не можу, я не справляюсь, я не хочу. І все дуже чесно. Тобто, так? Тут ти не можеш, знаєш, ні время мусор під ковер замітати. Якраз цей весь мусор просто достався оттуда. Да. Він випав. Тобто це не те, що ми маємо робити генеральне прибирання, воно само відбудеться. Знаєш, зараз дуже гарний наразі час для медитації, тому що медитуючи, ти робиш менше, а виходить більше. Оце дуже важливий момент, коли можна просто бути. Іноді от, моя єдина порада – нічого не робити зараз. От, в принципі, не активізуватися, думати. Ми не можемо водночас і думати, і приймати рішення, і щось робити. Знаєш, ну от зараз ми просто звикли постійно цей ритм, але вже ну, треба, мабуть, трошки уповільнитися. Слухай, і ще питання про колаборацію. От зараз дуже багато класних, зовсім з різних сфер компаній об'єднуються, щоб щось робити разом. Тобто, там, приклад, там, Розетка, Нова пошта і так далі. От, щоб якось допомагати. Чи є в тебе якісь приклади? Може, ви щось робили, якісь колаборації, щось нове у цей час? Хоча ти кажеш, що нічого нового зараз не варто починати. Знаєш, ми завжди були дуже ціннісними. І ми завжди шукали собі партнерів по проєктах ціннісних. Тих, хто зможе з нами бути на одній хвилі. І дійсно робили проєкти не для того, щоб там сподобатися або пропіаритися. Дійсно, ну, глибинно це хотіли робити. Раніше їх ми обирали вручну, їх не так багато було. Зараз вони вже практично всі такі класні. Але зараз я, можливо, це, не знаю, вік, а можливо, це те, що я впевнена в наших силах, або я не знаю, чому це. Я вважаю, що ми зараз самодостатні, ми ні з ким не міксуємося зараз, в принципі, і дуже багато концентруємося на процесах, на роботі і на продукті. Для мене завжди колаборація – це суміш зовнішніх департаментів, таких як піар, промо, сервісний департамент. Зараз ми дуже багато працюємо всередині над тим, щоб удосконалювати продукти, які в нас є. Знаєш, ну от просто багато сидимо і думаємо. От. І робимо щось всередині. Слухай, і останнє запитання, такий прогноз. Які бізнеси залишаться, які будуть успішними, що нас чекає? Таке дуже загальне питання, як ти відчуваєш? Вангувати? Так, на вангую. Вангую.
Ти знаєш, я не знаю. Я думаю, що це такий, знаєш, природній відбір. І люди, які були на Волосині, і дуже ж багато бізнесів, вони були на Волосині. Тобто вони не були успішними, вони були важкими в реалізації, вони не заробляли грошей. То зараз оце ускладнення, як на мене, я думаю, що оці малі підприємці просто відпадуть, бо це, ну, вже дуже складно. Знаєш, вони будуть шукати нову роботу. Жінка, в якої був магазин, вона продавала власний, ну, по власному бажанню одяг, який вона обирала як байер, а зараз вона перейде працювати в той самий, там, не знаю, Хілен Марлен. Я думаю, що це дуже сильно, бо ця людина дійсно вміє продавати, бо ця людина дійсно розбирається в тому, про що вона говорить. От я думаю, що це буде такий неявний, бо, ну, ніхто про це не говорить, але я думаю, що, ну, я як власник бізнесу відчуваю, що так буде. Від того, я думаю, що дуже важливо говорити про другий шанс. Дуже важливо говорити, що людина може повністю змінити свій род діяльності. Я дуже хочу, щоб було більше фермерів від того, бо люди, яким буде важко в офісах, вони будуть розуміти, що вони не ціннісні, їм треба буде шукати щось, що вона зможе зробити. І я думаю, що це буде про вирощування чогось, бо там є продукт, є результат створення чогось. От. От в мене таке, може, нестандартне бачення, але я думаю, що... Позитивне. А? Дуже позитивне і спокійне, знаєш, навіть не то, що позитивне, спокійне. Ну, знаєш, як казав бравий солдат Швейк, ніяк бути не може, тому хоч якось да буде. Слухай, ну, отличний фінал. Якось буде. Якось буде. Я дуже дякую, ми всі щось робимо, те, що вміємо. Я думаю, що це, в принципі, правильно, 100%. Так. І залишаємося з собою. Так, да, і залишаємося з собою. Я тобі бажаю гарного дня, гарного. Я тебе люблю, дякую. Я тебе люблю. Класного дня.